привіт! З вами знов Олександр Тіка. І сьогодні на огляді в мене ось такий чудовий пристрій. Це в нас Wi-Fi адаптер, USB Wi-Fi адаптер, який сумарно працює на швидкості 3000 Мбіт в секунду. Якщо бути точніше, це Wi-Fi адаптер стандарту Wi-Fi 6E. Бачимо, що він працює у нас одразу з трьома діапазонами частот, це 2.4G, 5G та 6G. Підключається він за допомогою USB 3.0 та має поворотні антени. Це все, що ми бачимо на коробці попереду. Позаду ми бачимо таблицю з характеристиками, у яких у нас зазначено так само, що має стандарти підключення NGB, A, AC, AX. Працює також написано у трьох частотних діапазонах 2.4G, 5G, 6G. У цих діапазонах він здатний забезпечувати такі швидкості. У 2.4G швидкість може бути до 600 Мбіт в секунду, у мережі 5G до 1200, у 6G також до 1200. Також маємо дві антени по 6 dBi, і, як я вже сказав, швидке підключення через USB 3.0. Працює з операційними системами Windows 10, Windows 11 та Linux. Це, мабуть, все, що нам потрібно знати про цей пристрій. Ну а далі давайте розпакуємо та подивимось. Коробочка не дуже така цупка, але тим не менш, дивіться, прийшла вона ціленька, не ушкоджена. Давайте виймати наш пристрій. Ось так це все виглядає. Тут у нас інструкція така є з QR-кодом, по якому ми можемо закачати драйвер для роботи цього пристрою, якщо це не зробиться автоматично. І далі у нас така швидка інструкція, як налаштовувати сам наш адаптер. Далі дивіться на адаптер. Такий пластиковий, але доволі важкенький для такого приладу. В мене вже це далеко не перший адаптер Wi-Fi, але з такими довгими антенами ще не було. Так. Антенки поворотні у нас. Накручується доволі легко. Ось так. Можна їх потім ось так повертати. Ось так це все виглядає. Як бачимо, на корпусі в нас також є написи AX3000, Wi-Fi 6. Тут Made in China, AX3000, Wireless USB адаптер. Бачимо USB 3.0. Ось такий чудовий прилад. У мене, до речі, зараз з'явився гарний новий роутер. І від провайдера в мене зараз швидкість інтернету 1 гігабіт, тобто 1000 мегабіт в секунду. І зараз ми зможемо перевірити, чи подужає ця наша мережева карта або Wi-Fi адаптер таку швидкість. Так, отже, друзі, у мене в моніторі є порт USB 3.0. Давайте встромимо саме в нього нашу карту. Бачимо, у нас засвітився синій світлодіод. І зараз, мабуть, ми можемо вже переходити до нашого комп'ютеру. Мабуть, нам треба зайти у властивості. Далі диспетчер пристроїв. І дивимось, чи є у нас якісь нові пристрої. Бачимо, є у нас пристрій Wireless Device. Спробуємо таким чином автоматично пошукати драйвери. Нічого в нас не вийшло. Тому ми можемо
зробити наступним чином. Відсканувати, як у нас тут приведено. Ось таким чином скануємо. Нас перекидає на ось такий сайт, на якому ми можемо завантажити драйвер. Бачимо, драйвер у нас закачано. Зараз я його швиденько перекину на комп'ютер і ми продовжимо. Так, друзі, давайте дивитись. У нас на робочому столі з'явився ось такий архівчик. Зараз ми його розархівуємо. Є, заходимо і встановлюємо наші драйвери на цей пристрій. Так, все готове. Оновити. Інсталяція. Так, закрити. В нас тут все готове. Дивіться, ось моя стара Wi-Fi карта, Wi-Fi адаптер. І ось наш новий Wi-Fi адаптер, який буде працювати як Wi-Fi 6 або Wi-Fi 6E. Так, і зараз, мабуть, для об'єктивності треба ось цю карту нашу вимкнути. Давайте її вимкнемо. Ось так. І тепер нам треба взяти і підключитись з нового адаптера. Для цього ми заходимо, бачимо наші мережі, все, що з написами Little, це все мої мережі. В мене дві мережі від Xiaomi і три мережі від Asus. Оце в мене просто екстендер, ну, репітер, який розширює покриття. Він у мене для того, щоб працювати з ресівером, тобто для онлайн-радіо. Ну, це не важливо. Тому зараз давайте ми розпочнемо тестування з мережі 2.4, підключимось просто до звичайної 2.4G мережі. Підключаємо, і при першому підключенні необхідно ввести пароль від Wi-Fi. Ввели. Далі. Так, все підключено. Тепер ми заходимо у налаштування нашого адаптеру і подивимось, що у нас доступне для налаштувань. Дивіться, є окремі три мережі: 2.4G, 5G та 6G. У всіх цих мережах ми можемо налаштувати або на автоматично обирати канал, або саме на обраному каналі 20 МГц, ну, тільки 20. Тут, мабуть, у всіх трьох мережах так само. Хай буде авто. Дивіться далі. Тут ми обираємо, через який протокол буде працювати. Так як ми будемо зараз тестувати на 2.4, можемо просто обрати N стандарт. Далі у нас тут вмикати чи вимикати 6G. Особисто мені він не дуже нужен, тому що в мене Wi-Fi 6 роутер є, але для того, щоб це була мережа саме 6 ГГц, він має бути так само, як цей наш адаптер 6i, а не просто 6. А у мене, на жаль, просто Wi-Fi 6. Це коли разом працюють мережа 2.4 та 5 ГГц. Тобто вони можуть складатись. Ось якось так. Тому, не знаю, навіть будемо ми пробувати якось тестувати цю частоту. Ну, спробуємо. Але я вважаю, що це нічого нам не дасть. Далі, дивіться, агресивність роумінга. Я не знаю, що це, якщо чесно, тому хай залишається так, як є. І бажана частота
Дивіться, ми можемо на вибір по бажанню, без бажання, забажати 2,4, 5 та 6 ГГц. Зараз ми будемо тестувати 2,4, тому давайте ось так оберемо. Бачимо, у нас тут щось, ага, вже підключило. Далі заходимо ми в наш спідтест і тестуємо швидкість на частоті 2,4G. У мережі, я вибачаюсь, у мережі 2,4G. Ну ось ви бачите такі цифри. На закачку у нас 128 мегабіт в секунду. І на віддачу близько 105. Ну, десь приблизно так. Тепер давайте знов перейдемо. І що ми зробимо? Властивості додатково. Тепер тут ми змінюємо на AC Wi-Fi 5 ГГц. Буде працювати саме на такому протоколі. І тут давайте оберемо примусово 5 ГГц. Окей. Так, і тепер нам тут необхідно підключити мережу 5G. Підключаємо, так само вводимо пароль. Ввели наш пароль. Ось, ми зараз знаходимося у мережі 5G. І у цій мережі робимо тестування на новому адаптері. Ну, як бачите, тут вже значно повеселіше цифри. Ну, як бачите, 560 і на закачку, і приблизно стільки же на віддачу. Це ми тестували 5G у діапазоні на стандарті AC. Давайте зараз спробуємо ще одну маніпуляцію. Це замінимо тут на AX. Ось так. Застосувати. Дивимось, у нас перепідключається мережа. Так, знов нам потрібно. Ось мережа 5G підключена. Давайте на ній зараз ще раз протестуємо швидкість. Ну, як бачите, цифри приблизно такі ж самі. Але я хочу нагадати вам, що зараз, дивіться, день, коли люди користуються інтернетом о пів на третю, грубо кажучи. І тому зараз я думаю, що багато каналів перевантажено, тому швидкості такі. Ну і давайте ще для об'єктивності знов перейдемо. Спробуємо у крайньому разі ось тут перемкнутися на 6 ГГц. Але я ж кажу, я сумніваюся, що взагалі у мене роутер здатен видавати цю частоту. Так, підключено. Давайте пробуємо. Ну, ви бачили, що навіть 700 проскакувало, а тут виходило за 600 у начальний момент тестування. Тобто щось да змінюється все одно. Ось такі цифри бачимо. Так, і давайте, мабуть, ще одне спробуємо. Це коли ось тут ми не будемо обирати взагалі частоту,
і ще раз протестуємо. Так, поїхали. Ну, ось такі тести у нас, друзі. Ви все бачили, я нічого не видумував. Якщо, можливо, ввечері або зранку у мене будуть якісь інші цифри, я вам обов'язково напишу. Можливо, в коментарях, якщо це не відбудеться до того, як я запущу це відео. Але ось такі параметри, характеристики, вони хоч і не співпадають з максимально заявленими, але вони мене взагалі дуже влаштовують. Це гарні цифри, і я можу радити цей пристрій, тому посилання я залишу в описі під цим відео. Ну а вам, якщо сподобалось, можете перейти, ознайомитися більш детально. Також у цьому магазині дуже великий асортимент мережевих пристроїв. Можете також подивитись, і якщо щось сподобається, обов'язково купуйте, тому що магазин перевірений. І я можу його радити. Ну а з вами був Олександр Тіка. До скорих зустрічей. Усім па-па.